Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас в ефірі новини. Сьогодні, 9 травня, ми відзначаємо День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На Тернопільщині проживає 28 тисяч ветеранів війни 39-45 років. Наша знімальна група відвідала сім'ї ветеранів, які служили у військових комісаріатах Тернопільщини. Таких в обласному центрі залишилось троє – Дмитро Студенікін, Михайло Наумов та Віктор Іменков. Ветерану Другої світової Дмитру Студенікіну 95 років. Він пішов на фронт у 16. Під час війни був три рази поранений. На передовій постійно був. На передовій постійно був. Був у першій піхоті, потім в артилерію пішов. Так з артилеристами і закінчив. На війні, коли був, в мене був батько, брат і я був. Троє. Батько загинув, брат загинув, а я залишився. Служив в Золочеві, Тернополі, за кордоном, в Німеччині служив, в Австрії, Словаччині. В Германії, в Австрії, Словакії. У домі 91-річного Михайла Наумова нас зустріла дружина ветерана Марія. У час Другої світової вона була дитиною. Щороку, каже, вона вшановує загиблих у ті часи. Це означає поклонитись тим людям, які здобували перемогу. І дати шану велику тим їхнім рідним, які втратили. Мій батько повернувся з фронту, то ми були з братом щасливі. Я бажаю, що свято – це є свято величне, велике, і світла пам'ять тим, які полягли, і тим, які ще залишили низький уклін. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. На Тернопільщині триває спецоперація «Перевізник». Задля профілактики та зниження аварійності за участю пасажирського транспорту, дотримання перевізниками та водіями вимог правил дорожнього руху та правил перевезення пасажирів. Від початку операції «Перевізник» працівниками поліції перевірено 944 транспортні засоби, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. З них 113 безпосередньо, які використовуються для перевезення організованих груп дітей. За результатами перевірки поліцейські склали 168 адміністративних матеріалів. З них 102 за відхилення від визначеного маршруту та незаїзд на автостанцію. Задокументовано 14 порушень правил зупинки під час здійснення посадки та висадки пасажирів. 12 фактів перевезення пасажирів понад встановлену кількість. По 5 випадків керування автобусом без відповідних документів та керування транспортом, що не пройшов відповідний технічний стан. Перевірці і нагляду підлягають і іноземні перевізники, яких багато проїжджає територією Тернопільської області. Саме на польських і німецьких перевізників винесено 57 постанов за порушення транспортного законодавства. Робота із профілактики та зниження аварійності за участю пасажирського транспорту не обмежиться лише періодом проведення операції «Перевізник», а й триватиме надалі. Завтра в обласному краєзнавчому музеї відбудеться персональна виставка ветеранок народної майстрині з Тернополя Галини Дудар. Напередодні мистецької події автор експозиції розповіла, чим здивує гостей та про деталі, що зазвичай залишаються поза кадром. За словами Галини Дудар, це вже її третя персональна виставка за останні 6 років. На ній буде представлено 72 ветеранки на весняну тематику. Остання виставка була в 2016-му, попередньо, році. І якісь роботи були такі різного плану, і хотілося вже щось, якось їх показати нові роботи, але щоб вони якось об'єднували якась тема чи що. І я подумала, чого би не назвати її «Мережа на весна», і відповідно вже роботи підбиралися, щоб виставити саме на цю тему. У колекції Галини Дудар близько 300 ветеранок. Відвідувачі виставки «Мережа на весна» побачать лише третину творчого доробку. На підготовку оновленої експозиції майстрині знадобилося 2 роки. Каже, місце показу обрала не випадково. Формуючи експозицію, продумала все до дрібниць. Але такі в мене менше їх. Ветеранка – це є один із видів народного мистецтва. То мені, на мою думку, саме краєзнавчий музей – повинен такі речі показувати, так само, як і народне малярство, так само, як і якісь вироби з соломи, дерева. І ветенанка – це
особливий такий вид народного мистецтва, то він має бути в краєзнавчому музеї. Всі роботи так будуть розміщені, мені зразу здалось, будуть компактно, і всі гарно будуть проглядатися. І саме розміщення робіт, ну, в основному так, за темами або серіями, тому що в більшості я витинаю роботи такими серіями. А коли вже витинаєш, то відповідно і колір підбираєш, і може бути, наприклад, є роботи тут будуть на виставці, які об'єднані матеріалом, з якого зроблені. Тобто не тільки, наприклад, з простого кольорового паперу для дитячої творчості, а там експериментую. То спробую пакувальний папір, а він здебільшого тепер сучасний, дуже красивий, кольоровий і дає такі несподівані результати. За словами народної майстрині, до мистецтва витинанки на Тернопіллі ставляться дещо скептично, тож її виставка покликана змінити цей стереотип. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У Тернополі 12 травня проведуть День робототехніки. Всі охочі зможуть під чітким керівництвом науковців сконструювати власного робота. Захід відбудеться у Центрі науки Тернополя, що на площі Героїв Євромайдану. Зазначу, День робототехніки святкують у багатьох містах Європи вже 14-й рік поспіль. І на завершення новини спорту. Тернополяни Віталій Гринів і Тарас Шевчук взяли участь у міжнародних змаганнях з велотреку у Чехії. Гонка стала відбірковим етапом для участі в Олімпійських іграх з велоспорту. Віталій Гринів став переможцем змагань. Проводилося змагання в Чехії вже на треку, де брали участь Віталій Гринів і Тарас Шевчук. І Віталій Гринів, ну, це дуже також рейтингові змагання Міжнародної федерації велосипедистів по відбору до Олімпійських ігор. І, значить, там перше місце посів Віталій Гринів з Романом Гладишем зі Львова. Така є гонка Медісона, олімпійський вид. Тарасу Шевчуку не вдалося піднятися на підістало, він закінчив четверте місце також в олімпійському виді «Омніум». І на цьому у мене все. Я бажаю вам мирного неба і цікавого вечора. І зустрінемось з вами тут уже завтра.